З цієї лісосмуги наші воїни обстрілюють позиції окупантів, застосовують польську артилерійську установку «Краб». Управління командира громади – це у нас живлення 24,48 вольт. Це у нас система наведення. Ви вже далі у нас це сама укладка, подача азота, щоб вона працювала, досилала снаряд і магазин. Магазин – це у нас конвейер зі снарядами. Усередині САУ чимось схоже на космічний корабель. Ця кнопка на панелі управління запускає конвейер зарядки боєприпасів. Снаряд виходить, ми беремо його за лоток, витаскуємо, і він виїжджає на уже сам лоток перекидування снаряду. Електронна система керування робить САУ дуже мобільною. Вона здатна накривати ворога на відстані до 40 кілометрів. В принципі, у нас майже кожна ціль, навіть не майже, а кожна ціль у нас влучання. Перший постріл коректуючий, а другий вже в ціль приходить. Але ж у нас ціль – це уже сама ціль. Все, в одну ціль може входити і до 5 снарядів і так далі. До того ж, машина досить швидка. Руці на цій машині я ні разу не гусив. Вона завжди виїжджала і все було добре. Зимку ні разу не підвела на цьому. Ну, заводити машину, знімаєте з горного учняка. Ось він. Це у мене середній тормоз. Право газ, коробка передач. Вся коробка передач – це автомат, немає нічого шишкового. На жаль, зараз бойової роботи бути не може, бо передали, що над нами літає зараз розвідувальний БПЛА «Орлан», тому працювати неможливо. Та щойно в небі стає чисто, екіпаж отримує координати ворожих цілей. Краб одразу виходить на полювання. Їдемо на вогневі позиції, зараз будемо працювати по росіянам. Кілька секунд підготовки і можна вести вогонь. Лише поки наша знімальна група була тут, екіпаж краба кілька разів влучив у ціль. Знищено бліндажі та укріплення ворога. Єлизавета Яковлева, Михайло Манелюк, Тетяна Бернацька. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».